Вже цієї неділі в Росії відбудеться те, що Кремль називає виборами. Москва, йдеться у звіті Інституту вивчення війни, прагне забезпечити високий рівень підтримки президента Путіна. Хочуть зобразити явку 70-80%, щоб диктатор набрав не менше 80% голосів. Водночас російський державний соціологічний фонд «Громадська думка» повідомив, що майже 83% опитаних росіян позитивно сприймають Путіна, а приблизно 82% готові голосувати за нього на президентських виборах. Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань. Пане Богдане, вам доброго ранку. Ми поговоримо зараз про те, як Захід буде реагувати на ці вибори. Поговоримо зараз з вами про псевдовибори на окупованих територіях, тому що вони нас, звичайно, бентежать, як люди з українськими паспортами змушені голосувати за російського диктатора. Але скажіть, будь ласка, колективний Путін, ця історія і цей термін, він лишається на зараз актуальним з огляду на ті процеси, які почалися? Спочатку це голосування у віддалених районах, змушене голосування, в першу чергу державні службовці, які змушені голосувати. Чи колективний Путін потрохи розпадається? Скажіть мені. Я думаю, що частинка Путіна живе в багатьох, там, росіянах, тому що якби цього, напевно, не було, то ситуація, можливо, була б іншою. То дійсно, можливо, була б якась альтернатива всередині цієї держави до діючого, досить жорстокого режиму, який безпосередньо вже показав, на що він здатен, розпочавши повномасштабне вторгнення і незаконну анексію Криму і вторгнення на Донбас. Тому тут процеси, які запущені були ще з приходом Путіна до влади, нагадаю, це 2000 рік, тобто вони мали всю етапність, і кожен етап він характеризувався погіршенням ситуації і безпосередньо потім ліквідацією основних опонентів, які могли б хоч якусь альтернативу йому створити. Тому це якраз елемент або частинка Путіна всередині багатьох росіян спричинила от якраз і війну, і безпосередньо неможливість поки що всередині Росії для будь-якої альтернативи, яка б могла політично змінити ситуацію в інший бік. Богдане, а якої реакції ви очікуєте від цивілізованого світу? Ну, результати ж цих псевдовиборів зрозумілі. Як відреагують? Я думаю, для демократичних країн, переважно західних, це буде чергова дилема. Це вже не першочергово, до речі, ми зверталися до невизнання виборів ще коли якраз у 2014 році Росія незаконно анексувала Крим і вторглась на Донбас. Але ця дилема зараз набагато серйозніша, з початком повномасштабного вторгнення. Тобто визнавати легітимність того ж самого Путіна, який абсолютно в нелегітимний спосіб зараз хоче переобратися, це точно не за принципами демократичних країн, тому що про будь-яке волевиявлення вільне говорити неможливо, тобто немає ніяких політичних альтернатив в опозиції, або вона вже вбита, або там перебуває у місцях позбавлення волі, або за кордоном, тобто ніяких вільних засобів масової інформації. А це ключові критерії для демократичних країн і виборчих систем, які мають відігравати роль. А те, що стосується тимчасово окупованих територій і змушення там людей, які залишились заручниками під дулами автоматів, голосувати, тобто це абсолютно ніякі рамки не лягає. Тому ця дилема буде переслідувати західні демократії і в контексті того, що все ж таки ядерна оця кнопка, ядерний потенціал залишається у Кремля. І це якраз фактор і проблема, яка буде якраз тією основою для дилеми західних країн, що робити далі з тим, як вибори у недемократичний абсолютно спосіб все ж таки будуть проведені у Росії. Богдане, зранку на початку тижня активно інформуємо наших глядачів про етап нашого поступу до ЄС і нагадуємо про те, що Європейська комісія попередила про отримання Україною переговорної рамки про вступ до ЄС. Кожного експерта з цієї теми питаємо, які умови в ній прописуються і коли фактично переговори можуть розпочатися. Дійсно, переговорна рамка – це, з одного боку, кажуть, досить технічний такий
інструмент, тобто документ, який буде допомагати розуміти, яка етапність у нас буде у переговорах, які глави, наприклад, відкривати першими, які останніми, з якими принципами це все робити. Але з іншого боку, також переговорні рамки, вони мають певні відмінності для тієї чи іншої країни, яка претендує на членство в Європейському Союзі. І при аналізі, наприклад, там попередніх підготовлених переговорних рамок для там деяких країн, включаючи балканські країни, можна зазначити, що вони досить стають більш жорсткими, ніж там попередні переговорні рамки. Більш вимогливі там інструменти фіксуються. І контекст також за міру результату, як та чи інша країна просувається, наскільки швидко до того, щоб виконати свої зобов'язання. Тому очікуємо, що наші партнери дійсно швидко між собою погодять ці переговорні рамки. Були зазначені різні, так скажемо, дати або орієнтир. В березні це попередньо було зазначено. Сподіваємося, що дійсно в березні ми або наприкінці побачимо принаймні вже попередній, можливо, хоча б варіант, або хотілося б остаточний вже варіант. Але тут питання виборів грає ще ключову роль, виборів до Європейського парламенту, які відбудуться буквально вже в червні. І хотілося б, знову ж таки, щоб якраз вибори не настільки впливали на ситуацію, яка стосується по більшій мірі процедурних зараз питань, тому що політичне рішення воно було прийнято ще раніше, в минулому році, в грудні, а зараз необхідно швидко нам з нашими європейськими партнерами якраз ці переговорні рамки зафіксувати і рухатися далі до реалізації, до виконання тих зобов'язань, які нам дозволять пришвидшити повноправний вступ. Так, Богдан Ференц, експерт з міжнародних питань, був з нами на прямому зв'язку.